впевнена, що ми всі розуміємо, що ця компанія покликана запевнити кожного українця, що дбати про своє ментальне здоров'я, піклуватися про нього – це важливо. Нормально і відповідально. І що це не менш важливо, ніж піклуватися про свій фізичний стан. І насправді, фактично, виходить так, що прямо зараз нам доводиться долати дуже старий і дуже складний, суворий суспільний стереотип про те, що емоції та почуття – це річ другорядна, і сильні люди на них не скаржаться, не звертають на це увагу. І це упередження виявилося проблемою навіть більшою, ніж нестача професійних психологів. Проблема зміцнення ментального здоров'я українців є наскрізною абсолютно в усіх сферах нашого життя, тому ми таким широким колом сьогодні обговорюємо ось ці конкретні механізми. Ментальне здоров'я, фізичне здоров'я військовослужбовця – це рівень обороноздатності, відповідно. Якщо він спроможний виконувати бойове завдання, то це додає нам з вами, відповідно, переваги. Психосоціальна послуга має бути поруч, в кабінеті сімейного лікаря, в ЦНАПі, в банку, в центрі зайнятості, в податковій, в відділку поліції. І це мусить бути не тільки близько, але й гнучко.